Під обласним військкоматом протестують кілька десятків батьків. За парканом стоять їх сини. Сюди до збірного пункту, розповідають родичі, хлопці потрапили просто з вулиці. Деяких навіть висадили з транспорту. 8 годин утра він йшов на роботу. Возле ботанического сада подъехала машина, подошел милиционер и говорит: «Предъявите документы». Он сказал: «Нету». Выбежало 4 мужлана в форме, закрутили ему руки, посадили в машину, завезли сюда. Це мама одного з призовників. Жінка каже, що її син не може служити, бо хворий. Грижа білої лінії живота з дитинства йде, вся карточка, у нього карточка, вони бачили, вони просто не звернули на це увагу. Все, на животі вона, поки не сказали, вона небольшая, служити можна. За словами батьків, кожен другий призовник з діагнозом. У сина цієї родини – хронічне захворювання. Це він пройшов тільки районну комісію. І все, а акти? Де з множеством болезней, його признали годним. Везде, всі врачи. З рідними призовників зустрівся виконувач обов'язків керівника обласного військкомату. Пояснює, в чому справа і чому хлопців не випускають. Розбираються з кожним призовником, я ще раз говорю, є право на відстрочку? Ні. Звіряються з документами районного військкомату, є право на відстрочку? Ні. Состояние здоров'я. Сьогодні проходили медкомісію. От і все. Ті, хто має право на відстрочку, їх вже тут немає. Але, як розповідають батьки, нікого зі збірного пункту додому не випустили. Більше того, цієї ночі до гарнізонів відправили ще 15 призовників. Леся Кучежук та Віталій Бардась, Харківські звістя.